Олексію, вітаю вас. А як взагалі ставитись до українського м'яса? Отлично, ми навчились його, знайшли сирьо і навчились з ним робити хороший продукт, полуфабрикат. Чи можна приготувати хороший стейк вдома? Звісно. Правильна сковородка просто. Тобто нагріти його хорошо, дуже хорошо, і жарити на нього стейк, і правильний стейк. А де купити хороше м'ясо, щоб приготувати його вдома? Можна в метро. Чи вважаєте ви себе універсалом? Так, да, крім десерта. Ну, там багато було, і улітки готували, там, і бобра готували. Ну все, ну багато дуже. Бобра? Так. Да. Він, напевно, трошки нагадує нутрію, так? Ну, побольше, так, да, і жирний такий дуже. А чому, на вашу думку, до нас не доїхали Гуміо та Мішлен? Скоро доїдуть. Усім привіт! Мене звати Валерія. Вітаю вас на «Ви ресторатор». Сьогодні у нас в гостях бренд-шеф ресторану «Віскі Корнер», віце-президент Асоціації шеф-кухарів України та викладач кулінарної академії Олексій Повторейко. Олексію, вітаю вас! Сьогодні ми поговоримо про гастрономічні тренди та про таке поняття, як ферментація м'яса. Для початку хочу запитати про ваш напрямок діяльності. «Віскі Корнер» – це ресторан шотландської та британської кухні. Як і чому ви почали займатися цим напрямком? Які його особливості? Зараз вкратце розкажу. У нас ресторан не тільки британська і шотландська кухня. У нас і авторська кухня, і французька є, і всемирно відома, і модерністська кухня. Тобто всі кухні здесь связаны. Просто есть странички британской и шотландской кухни. Как мы к этому пришли? Наш владелец является президентом клуба почитателей виски. А виски – это, понятно же, основа шотландской виски. Потому что там больше всего вискокурии, они считаются родоначальниками виски. Ну и потому как бы, пришла концепция ресторана открыть в шотландском стиле, с шотландскими блюдами, с шотландским виски. Ну вот так. Это складная кухня? Ну, не очень на самом деле. Она такая больше даже похожа на нашу, на украинскую. Тем, что там суровый климат, там нет жары, там, кстати, нет морозов. Хотя это параллель, не параллель, а на уровне Скандинавии находится, то есть Шотландия имеется в виду. Но так как там омывается гольфстримом, там даже пальмы растут. Но там нет больших морозов, то есть там максимум минус 5 бывает, может. Может, где-то там какой-то период был минус 10, но в основном это там минус 3 зимой, 0, вот так. А летом максимум это 20 бывает, максимум сам. А какие продукты наичастейше вживаются? Там все есть. Морепродукты. Стейковая группа, кстати, самые популярные бычки Ангус, Абердин, черный и красный, выведены именно в Шотландии. То есть там хорошая стейковая группа, там много овец, коз, дичь, ну то есть там все, корнеплоды. Якщо ми вже заговорили про м'ясо, чим відрізняється там американський або британський стейк від українського? Ну і м'ясо взагалі. Ну, тим, що у нас, во-первых, з молочних пород стейки роблять. Это раз. У американців это кукурузний откорм і м'ясні породи. У шотландців, наприклад, там і європейців это в основному трав'яний откорм, смішаний з зерновим, тобто смішаний откорм. А чому така різниця в ціні? В цене, ну, во-первых, доставка – это импорт. С Америки, то есть пересечь надо Атлантику, это все завакумировать. Американцы перевозят эти стейки, они приходят в основном охлажденные и туда закачивают газ. Газ, который дает возможность этим стейкам, ну, этим отрубям, так называемым, потому что там большие куски, переплывать на наш континент и быть в 2 месяца, то есть готовы к употреблению. То есть он не портится за счет этого газа. Плюс таможенные сборы и все остальное. Ну, импорт, логистика. А якость, смак? Ну, Америка отличается тем, что оно, там мраморность желтая за счет того, что откорм кукурузный, и вкус сладкий. Наши более такие. А как взагалі ставитесь до украинского мяса? Отлично, мы научились его, нашли сырье и научились с него делать хороший продукт, полуфабрикат. Який стан справ з постачальниками? Вже навчились вирощувати коріння? Вирощувати? Ні, у нас не вирощують тільки для себе. Тобто це не промислено. Навіть один ресторан в течение року не зможуть, мені так кажеться, забезпечити.
Потому мы пользуемся тем, что есть. Мы, например, берем фермерские поголовья, именно фермерские, там, где правильный откорм и на протяжении многих лет. И таким образом получается мраморность, то есть крепление жира, которое дает мягкость и качество. А як правильно, є якась методологія, як правильно обрати м'ясо хороше? Ми їздимо самі на м'ясокомбінат, ми знаємо, откуда ці бички или корови, тому що ми використовуємо і бичкові корови, но в основному це корови, тому що бички сразу йдуть на убой, вони не мраморні взагалі. У нас молочна порода, тому що молочна порода виведена для того, щоб давати молока, а не використовуватися для стейків. Ну, мы выбираем в основном коров 8-9 лет. Они уже набираются, так сказать, жирка, мраморности и только так. То, что по людям скупают, это все не то. А яка частина корівки? Спина. Ну, для чого призначена? Що там для стейків? І основному... як можна використати інші частинки тіла? Є ще альтернативні стейки. Це може бути з задньої, з передньої частини. Ноги, я имею в виду лопатки, задняя часть ноги. Но самое основное, это на стейке используется спинная часть. От шеи и до чуть ли не хвоста, ну, до задней части ноги. То есть со спины там очень много, с этого отруба очень много. И тибоны, и портеры, и клабы, и филе миньоны, и ковбои, и томагавки. Рібаї, стріплоїни, ну їх очень много. А чим відрізняється ось кожен від вид стейку один від одного? Ось філе міньйон, тібон, портер? Форми з другої частини немножко нарізан. Там по ребрам считається, по вкрапленню жира в тому числі. Ну там очень много. Что-то на ребре, на длинном, что-то на коротком, что-то Т-образная кость. Что-то Т-образная кость, но с одной стороны нет мяса, а с другой биток. То есть это отдельная наука. Це впливає на смак? Конечно. Да, каждая часть жарится по своей рекомендуемой прожарке. Прожарок классических 6 угу. У говядины. Яка ваша улюблена? Медиум, самая распространенная. Це оптимальный, так, чтоб... Да, это внутри волокна, температура 55 градусов. Так, давайте плавно перейдемо до ферментації м'яса. Давайте. Що це взагалі таке і з чим його їдять? Ферментація – это сырье, которое готовится, так сказать, в правильных камерах или витринах, холодильниках. То есть проходит процесс созревания мяса, так называемый, или ферментации, еще называют. То есть мясо становится в течение 21 дня или 30, или там выше, становится мягким. Потому что сразу, если вы покупаете на рынке даже стейк, его кушать ну, не рекомендуется, потому что он будет жесткий. Угу. То есть процесс ферментации еще не прошел. А это можно сделать в домашних условиях? Можно, если купить правильное оборудование. Расскажите про это обладнання. Хорошо. Есть специальные холодильники для ферментации мяса. Витрины небольшие, они могут быть большие, камеры, тоннажные. Но для дома можно купить там, на 50-30 кг, есть такие в продаже. Это специализированные холодильники, в которых правильная температура 2 градуса, правильная влажность 80%. И измерять pH желательно. Угу. И дезинфектор какой-то. То есть это может быть соль или какая-то лампа, которая убивает микробы, вот так. Тобто ферментація і дозрівання – це там, тотожні це поняття? Це одно і то же, так? Да. А, чи можна приготувати хороший стейк вдома? Звісно. Що для цього потрібно? Правильна сковородка просто. Тобто нагріти його хорошо, дуже хорошо. І жарити на ній стейк, і правильний стейк. Все. Все просто. А де купити хороше м'ясо, щоб приготувати його вдома? Можна в метро. Там є. Яку частину, ну, скоріше, який вид стейку найважче приготувати погано? Ну, тобто, щоб я прийшла в магазин, купила і була впевнена, що я з ним справлюся вдома. Ну, це 50 на 50, тому що там стейки не завжди хорошого качества. Тому що, опять же, вони не з м'ясних пород, вони неізвісно, як ферментувались, і наши люди еще, конечный потребитель, даже в Схорике мои коллеги, не все знают, как это все, как проходил процесс. И опять же, поставщик может там у нас в нашей стране и обмануть. То есть написать там 21 день, а там на самом деле 7 дней ферментации. Может быть и такое. Потому нужно искать правильные бренды, которые стабильные, качественные, и только с них готовить. То есть определиться с брендом, поставщиком mm-hmm. имеется в виду, кто продает. Ну, самое лучшее, ну, сейчас пока на рынке это Америка, там без проигрыша. Вообще, берете, жарите, если умеете жарить, будет классно.
У вас в ресторані також є авторська кухня, і тому мені цікаво, які, окрім там класичних, якщо ми там говоримо про м'ясо, гастрономічних трендів вам імпонують? Як ви за ними слідкуєте? Слідкуємо постійно. Во-первых, мы ездим, учимся в разных кулинарных заведениях. Во-вторых, мы контролируем тренды мирового, ну так, мировой кулинарии, потому что проходят часто выставки, проходят часто ивенты разные кулинарные, международные. То есть за этим следим, иногда посещаем их. Ну, то есть в ногу со временем, так сказать. Без этого никак нельзя. А что вот таке, що спадає на думку, вот що зараз в тренді? Зараз в тренді ну, здоровая, хорошая, правильная, понятная еда, мне так кажется. Угу. И интересная, с интересной подачей какой-то. Щодо освіти, як, на вашу думку, в нас справи йдуть з освітою для кухарів? Ніяк вообще. Вообще ніяк. Самі шефи учаться самостоятельно. Потому что многие шефи, с кем я общаюсь, многие, вот действительно многие не знают базу. А, то есть, как, например, на оператора учиться нужно какую-то пройти базу. А вот эту базу нам никто не дает в нашей стране. То есть там колледжи, какие-то университеты, которые учат технологов и поваров. Ну, там, опять же, учат неправильно, я так скажу. То есть в мире учат по одному, там во Франции, в Америке, у всех одинаково практически. Терминология и все остальное, и базовые, научные, так сказать, теория, практика, то есть базові якісь речі, а у нас цього правильно не вчать. Тобто, а самотужки неможливо цього вчитися? Можна поїхати за границю в правильний вуз, 4 роки відучитися на повара, і тоді ти будеш нормально. Тобто, ти будеш знати базу, на цю базу вже накладувати свої доробки, все, все просто. Тобто, ви вважаєте, що профільна освіта, вона все-таки необхідна? Обов'язково. Ну, нам потрібно знати базу. Окей, давайте. Ви просто з правильно обучаючого, я не знаю, університету, інститут, ну, у них інститут 4 роки на повара учиться. Ви ходите, ви знаєте, що таке клаб, що таке тібон, що таке все остальне, що таке соус голландез, що таке нарезка жульєн і все остальне. Тобто, от це базове, бешамель. А у нас виходить з кулінарного училища чи коледжа, ну, цього не знають вообще. Що таке пакаджет, термомікс, дегідратор, вообще не знають. Що таке сервіс? Какая тарелка температурой должна выноситься, под стейком быть. Ну, то есть базовые вещи, не знаю, и им это не рассказывают. Давайте змоделюємо ситуацію. Якщо до вас на кухню там, прийде юнак або пані, скаже, ось я там шила плаття 10 років або там працював слюсарем, і ось я зрозумів, що кулінарія – це моє. Чи зможе от людина, прийшовши на кухню, і сказати, що я готовий мити посуд, бути на заготовках, але навчіть мене. Ну, у такої людини є перспективи, да, і шанси? Буває таке. Головне – желання. Є такі, попадались дівчатки, мальчики, які приходили з іншої отраслі, ну, хотіли бути поварами, будучим шефом, або владельцями заведення своїх. Ну, ви б погодились на таку авантюру, якщо б до вас прийшли? Ну, у нас були такі. Були? Так. Да. У мене секретів немає, ми вчимо всіх. Ну, не всіх, звісно, але... Должно быть очень-очень большое желание. Доставать, надо доставать, доставать. Вот. Ладно, иди, постажируйся, потом посмотришь, твое, не твое. Были такие? Як ви ставитеся до великих профільних івентів гастрономічних? І який у них рівень, на вашу думку? Ну, только позитивно, потому что такие ивенты – это обмен опытом, это общение юных, молодых поваров, начинающих с топовыми шефами нашей страны, так сказать. Плюс на таких ивентах часто приглашают иностранцев, шефов, имеется в виду, опять же, они делятся своим опытом, делятся своими технологиями, рассказывают о новых трендах в их странах или же мировых трендах. А уровень наш за последние 5 лет очень-очень сильно поднялся, потому что ивентов стало намного больше, они уже переходят в регионы, то есть не только в Киеве. Интерес есть, это хорошо. Тобто це розвиває? Звісно, це все розвиває. Навіть виставка будь-яка, вона розвиває. Желательно туди на різні такі профільні виставки або івенти вводити будущих поваров, рестораторів і власників заведення, тому що це, ну, как бы людей підстегують на те, що щось можна робити в нашій країні і розвиватися в кулінарному плані теж цікаво і перспективно в тому числі.
Хто вам імпонує із ваших колег? І чи є ті, кого ви вважаєте лідерами ресторанного ринку? В нашій країні любі? Так. В нашій країні це Комаренко Денис, звісно ж, це Вітя Тимчишин, це Ігор Брагін, це Юра Приємський, ну, багато інші. Тобто їх дуже багато, насправді, топових. Сережа Байсаревич, талантливий. Ну, є і молоді, дуже перспективні, талантливі. Ну, а таких самих-самих я, в принципі, назвав. Ну, їх ще багато, звісно, не можу так одразу сказати. А мировые лидеры – это, ну, естественно, мировые лидеры в кулинарии. Это Массимо Беттура, это Ферран Андреа, это тот же Гордон Рамзи, у него целая империя. Это Дюкас, это… Да их очень много, на самом деле. Не перечислить. То есть мы за ними смотрим и учимся у них тоже. А с кем бы вам наибольше хотелось бы попрацювати? Наверное… В ресторане у братьев Рока. Это три ресторатора. Один из них шеф-повар, второй из них управленец. И третий из них, ну, управленец, даже не управленец, сомелье, а третий из них кондитер. То есть они очень-очень в тренде постоянно. И, не знаю, действительно постоянно, все время. Угу. Там, десятки лет уже. А в якому напрямку вам бы хотелось ще себе удосконалити? Чи вважаєте ви себе універсалом? Да, кроме десертов. Ага. Ну, хотя я их умею делать, но не очень люблю. Ну, классику знаю. Так, а який напрямок вам цікавий? Ну, сейчас в последнее время. У меня была модернистская кухня, у меня была, ну, много очень. Франция когда-то была. Интересовала и домашняя, и современная. Ну, это база, конечно, Франция. Модернистская кухня – это молекулярная кухня. Испанцы сейчас очень и очень… Ну, последние 20 лет, наверное, диктуют тренды в модернистской кухне. Сейчас вот решили заняться стейками. Угу. Потом, ну, не знаю, что еще такое. Даже не знаю. Дальше. Ну, то есть то, что будет тренд, то, что понравится, следующее, будем заниматься следующим. Ну, там много было, и улитки готовили, там, и бобра готовили. Ну, все. Ну, много бобра. Очень. Бобра. Да. Буквально от недавно. Він, напевно, трошки нагадує нутрію, так? Ну, побольше, да, і жирний такий дуже. Повертаючись до ферментації м'яса, мені цікаво, наскільки це впливає на фудкост? На... Ой, взагалі дуже сильно. Якщо ти сам його робиш, то ти не переплачуєш ні за пас, ні за логістику, ні за менеджера того, який тебе привозить. И занимается там маркетингом, не за офис, который эта фирма содержит, и машину, и все остальное, и зарплату, и себе. То есть, вы понимаете, ты просто на себя делаешь, а там фудкост получается очень-очень интересный. Тобто обладнання, яке необхідне для ферментації? Ты просто вкладываешь в обладнання, вкладываешь в сырье и в работу свою, ну, как бы в знания, все. И ты больше никому не платишь ничего. Mm-hmm. Ни в упаковку, ни... То есть, то, что вам уже привозят с наценкой там 300%, может быть, если брать от сырья и до конечного потребителя. Тобто на ціну, яку бачить в меню гість, це також впливає в приємну сторону? Ну да, конечно. А как же? Без этого никак. О, тут в мене назріло питання. Як ви ставитесь до кулінарних конкурсів та різноманітних премій, відзнак? Отлично вообще. Вважаєте їх об'єктивними? В нашій країні? Так, ну, і в нашій, і у світі загалом. У світі загалом об'єктивні в основному, а у нас – не знаю. Ні, ну хоча конкурси ми в прошлому році чемпіонат України проводили, там все було об'єктивно, тому що всі були незалежні, і з асоціації шеф-поваров України, яка організовувала це все, суддів не було. Тобто були всі незалежні з інших асоціацій, з іностранців, і судді міжнародної категорії ВАКС. Я думаю, що це було незалежно. А чому, на вашу думку, до нас не доїхали Гуміньо та Мішлен? Скоро доїдуть. В Польщі теж раніше, 5 років, 7 років назад не було ні Гуміньо, ні Мішлен. Вони війшли в Європу і все. Гуміньо є, Мішлен є. Тобто це питання просто швидкості розвитку індустрії, так? Тобто все має бути, так. Да. У нас має бути наладитися. Ну, практично все. Кулінарна культура – раз, дороги – два, економіка – три, ну, навіть не економіка – три, а економіка – раз. Тобто це все в совокупності. Коли це все буде, увеличиться
количество туристов, приезжаемых в нашу страну, это должно увеличиться. Фонд отельный, то есть отелей намного больше, хотя они уже есть, должно быть еще больше. Чем больше этого всего инфраструктуры, тем больше будет туристов. И, естественно, Гумио будет интересно или Мишлену зайти в Украину. Все просто. Розкажіть, який ви шеф в плані роботи з командою? Чи жорсткий, чи лояльний? Ну, лояльний, але жорсткий. Ну, не можна бути м'якохарактерним на кухні, тому що це як в армії. Там все, це як в медицині, як главврач, мабуть, я не знаю. Тож життя людей, які там повар. Ну, я не буду там подробності, але там дуже нюансів багато, на самом деле. Все має бути чітко, по правилам. Каждый должен знать, чем он занимается, знать, что он делает, правильно, неправильно. Если неправильно, то исправлять. Для этого и нужен шеф, су-шеф, который смотрит за коллективом, за поварами и учит их каждый божий день, каждую минуту. У вас напружений графік? Як проходить? Його вообще нет. Ага, тобто його нема. Але хоча б умовно можете описати, як проходить постоянно. Ваш день? Вообще постоянно, постоянно в роботі. Може бути, з самого утра початися і до пізньої ночі. Може бути, звісно, і з обіду, але це рідко буває. Тобто дуже багато шеф-повар – це не тільки чоловік, який готує. Це і менеджер, це і економіст, це і психолог, багато чого. Дипломат. А як відпочиваєте? І чи вдається, і як часто вдається відпочивати? Ну, у мене є офіційний відпуск. 2 тижні в році. Тогда я вообще... 14 календарных дней. Да, да. Уезжаю куда-то и отдыхаю с семьей, все. Только так. Чем надыхаетесь? Посещением ивента, посещением мишленовских ресторанов или хороших просто ресторанов, особенно за границей. Ну и в нашей стране тоже интересно есть. В разных городах концепты интересные, кулинарные рестораны имеются в виду тоже. Это все, ну, просмотром даже каких-то шеф-тейбл, там программы такие выпускают специально шефские с именитыми шеф-поварами. Ну, вот такие вот программы надыхают, так сказать. Ну, чем больше ты ездишь, смотришь, видишь, тем больше у тебя потом накладываются на твою базу уже каких-то новых идей, ты их воплощаешь в жизнь. Якими основными особистыми якостями має володіти успішний шеф? Ну, раз, это трудолюбие самое главное. Это адекватность тоже должна быть человека, потому что шефы, они такие личности все разные могут быть, там кто-то летает, кто-то. То есть шеф должен быть в комплексе во всех вот этих аспектах, то, что я заранее говорил, как бы быть на каком-то нормальном уровне, то есть и экономистом, и психологом, и следить за трендами, и уметь работать руками, и головой, и не быть ленивым, и быть честным с персоналом, потому что у нас хоть страна и весь мир, в принципе, он кажется большой, но все друг друга знают, и там один-единственный какой-то неправильный твой поступок, об этом все потом узнают, 100%, рано или поздно. То есть нужно как бы дорожить своим именем, который зарабатывается очень тяжело, а потом теряется там в один момент. Олексій, я дуже дякую вам за бесіду, а з вами ми побачимося уже у наступному випуску «Ви ресторатор». Залишайте коментарі, підписуйтесь на канал та не забувайте про дзвіночок.